студії вітання. Новинами закінчуємо інформаційний тиждень. П'ятниця була багатою на цікаві події, тож про все по порядку далі у випуску. Вінниця має бюджетний регламент. Чи легалізують в Україні марихуану? У Вінниці презентували посвяту жінкам. У Вінниці з'явився новий документ, який регулюватиме всі фінансові процеси, пов'язані з підготовкою та затвердженням міського бюджету. Бюджетний регламент затвердили депутати міськради на черговій сесії. Серед іншого, обранці поповнили статутний капітал страхової компанії «Місто» та завершили процес декомунізації. До речі, одним із перших в Україні. Детальніше про це в наступному матеріалі. Формування міського бюджету, його використання та взаємовідносини між різними учасниками бюджетних процесів тепер регулюватимуть за спеціальною процедурою. Депутати міської ради затвердили бюджетний регламент. Його розробили за ініціативи громадських організацій міста. 47 рішення прийнято. Серед інших фінансових питань 32 мільйона гривень депутати направили на поповнення статутного капіталу страхової компанії «Місто». Цим рішенням вирішили одразу дві задачі. Кошти, які направлені на поповнення статутного капіталу згідно чинного законодавства для нормальної діяльності страхової компанії, власником на 90% якої є Вінницька міська рада, то ці кошти будуть направлені на реконструкцію реанімаційного відділення в першій лікарні. Поставили і крапку в питаннях декомунізації, затвердили нові назви вулиць, зокрема і на приєднаних до Вінниці територіях, топоніми яких співпадали з міськими. Таким чином Вінниця, одна з перших в Україні, повністю виконала вимоги закону. Це якраз той крок, коли ми комуністичне минуле перегорнули і вже будуємо в всіх відношеннях, і в тому числі з точки зору і вулиць, і назв, європейське, сучасне, українське суспільство і українську державу. Тому дякую всім за роботу в даному питанні. Оновили депутати і склад виконавчого комітету. До нього увійшов керівник обласної фіскальної служби Руслан Осмоловський, який замінив свого попередника Мирослава Продана. А от прізвища Андрія Реви серед керівників міста більше немає. Його вивели зі складу виконкому у зв'язку із призначенням міністром соцполітики України. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Легалізувати марихуану в Україні. З такою сенсаційною ініціативою виступила Держслужба контролю за наркотиками. Ця новина викликала неабиякий резонанс. То чи бути, чи не бути легальним наркотиком в Україні? Відповідь на це шукали наші репортери. Легалізувати чи не легалізувати – цим питанням найближчим часом перейматимуться народні депутати. Держнаркоконтроль підготував законопроект, який дозволить використовувати марихуану для лікування хворих. За словами експертів, так уже роблять в більшості цивілізованих країнах. Те ж саме дитяча епілепсія, отримані результати щодо застосування в медичних цілях канабіса. Альцгеймера, Паркінсона, онкохворобах. До 1961 року марихуана не була під забороною. Все змінилося через Гаазьку конвенцію. Канабіс у світі заборонили і встановили покарання за його зберігання та збут. В Україні вчинили так само. А от з лібералізацією законів, як це вже зробили в інших країнах, у нас не квапились. Кримінальна відповідальність за зберігання канабісу починається з 5 грамів. Насправді в Україні ця ідея не нова. Кабмін вже давно дозволив використовувати наркомісні речовини в медицині. Щоправда, не уточнив, які саме. Тому Держнаркоконтроль своєю ініціативою хоче запустити в дію стратегію державної політики щодо наркотиків. Стратегія будується на таких основних принципах: законність, дотримання прав людини, відкритість і координованість наркополітики, доступність наркотиків для медичних і наукових цілей. Найближчим часом Держнарконагляд обіцяє викласти свій проект закону в мережу для обговорення. Якщо депутати схвалять документ, то він може запрацювати восени. Та це не означатиме, що марихуану дозволять курити. Її можуть включити до складу ліків у вигляді таблеток чи крапель. Вінницька молодь влаштувала марш у вишиванках. Аби пройтися ходою центральною вулицею міста, на площі Тараса Шевченка зібралось півсотні хлопців та дівчат у патріотичному одязі. Підтримали ініціативу і люди старшого віку. В такий спосіб вінничани відзначили річницю створення Української Галицької армії. Я її підібрав так, що вона це для мене як талісман. А
чим саме зацікавили? Ну, червоний і чорний. Кожна ж вишиванка робиться не просто по шаблону. Існує багато, велика кількість візерунків, символів. І коли вплітається кожна ниточка, то закладається певний символ, певний сакральний смисл. Ось, і тому в кожному районі у нас своя вишиванка, в кожній області своя вишиванка. Немає, не знайдете двох однакових. Обмеження існують лише в людській уяві. У цьому запевняє вінничанин Юрій Прокопенко. 41-річний поет, прикутий до інвалідного візка, освічується жінкам в коханні через поезію. На презентації збірки «Посвята жінкам» побувала Ірина Корж. Клінічна смерть розділила життя 40-річного вінничанина Юрія Прокопенка на «до» та «після». Сьогодні цей усміхнений чоловік на інвалідному візку – талановитий поет, актор, журналіст та відомий блогер. А ще 10 років тому він міцно сидів на наркотичній голці. Після останнього передозування опинився на межі життя і смерті. Відверті сповіді про своє минуле знайшли місце в друкованих виданнях. А ще в нього були збірки, коли він писав про життєві історії людей, у котрих минуле пов'язане з наркотиками для профілактики. А ще в нього багато є таких творчих добірок, яких він брав участь. До Дня матері, який відзначають 8 травня, Юрій Прокопенко підготував нову збірку віршів «Посвята жінкам». Це вже його третій літературний доробок. Видати книжку накладом 200 примірників та влаштувати презентацію допоміг благодійний фонд Ірини Борзової. Важливо підтримувати поетів, видання книжок, тому що насправді сьогодні розвиток книжкової індустрії, розвиток поетів Вінниччини не на достатньо високому рівні. Тому, в принципі, громадська організація «Розвиток-розвиток» і благодійний фонд Ірини Борзової, яку я очолюю, постійно підтримуємо саме інтелектуальні проекти, творчі проекти. На творчий вечір лірика прийшли друзі, колеги, прихильники його творчості. Жива, відверта, іронічна та з гірчинкою – так вони описують поезію Юрія. Присутні не лише діляться враженнями, а й декламують вірші. Кожен обрав той твір, що найбільше до душі. Родився хлопчик, справжній богатир, і знепритомнів чоловік спиною на підлогу, та врятував його процентний нашатир. Таких історій знаємо багато. Назвали того хлопця Любомир, і знає хлопець, маму любить тато, бо замовкає, коли поруч нашатир. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Життя дається тільки раз. Під такою назвою пройшов спортивний квест у Бару. 7 команд, до складу яких увійшли учні шкіл, ліцеїв та технікумів, доводили, що життя прекрасне, коли ти здоровий. Під час змагань молодь співала, танцювала, проявляла креативність у розв'язанні завдань. У загальному підсумку переможцем стала загальноосвітня школа номер 4 міста Бар. Срібло за командою школи номер 2, а бронзу здобув Барський коледж транспорту та будівництва. Від організаторів змагань переможці отримали пам'ятні медалі, спортивний інвентар та солодощі. А наостанок, аби підтримати бадьорий дух, присутні взяли участь у танцювальному флешмобі. І ти розумієш свій шлях життя, ти хочеш досягти чогось нового. І я думаю, це ще не одна перемога, і їх буде ще багато. Сонце в поміч, енергія, від якої і їсти звариш, і телефон зарядиш. За неякісний ремонт доріг – штраф. Писанки-гіганти розмальовувала Вінницька малеча. У Вінниці виготовили сонячний концентратор. Це прилад, за допомогою якого енергію небесного світила можна використовувати для підігріву води в квартирі або ж для приготування їжі. Як це зробити, вінничан вчили представники Євросоюзу в Україні. Від минулого до зеленого майбутнього. Під таким гаслом працювали на площі Європейській. Трудились майже 5 годин. Приурочили захід до 30-х роковин Чорнобиля. Олена Гук розповість більше. Сонячний концентратор – незамінна річ і в побуті, і на природі, кажуть його розробники з Києва. В лічені хвилини він дозволяє розвести вогонь, нагріти воду, розігріти казан і заварити каву. Майстер-клас з виготовлення такого приладу влаштували для вінничан на площі Європейській. Для цього потрібні мінімальні інструменти, ну, скажімо так, які є в домашній майстерні, тобто там пила, шуруповерт. Частину деталей для цієї конструкції ми друкували на 3D-принтері.
Аби добути альтернативну енергію, ще потрібний алюмінієвий профіль товщиною 15 мм та пластини, на які наклеюється дзеркальна стрічка. Вона і збиратиме сонячну енергію в одну точку. Це місце, де перетинаються промені. У мене колись був такий прикол. Підійшли дітейська до мене отакі і спитали, а що ви робите? Я стояв так, як же їм пояснити? Я сказав, слухайте, все дуже просто. Зайчики пускали, пускали. Спрямуйте багато зайчиків в одну точку і там буде дуже гаряче. Це те, що ми робимо. Температура, яка накопичується в концентраторі, може сягати 500, 600 та 800 градусів. У нас були хлопці, наші колеги, котрі просто взяли, навіть покрили от таку звичайну такої висоти тарілку колишню супутникову. Вони просто покрили її зеркальним скотчем, і вони в точці фокусу отримали вже своїх чесних 300 з чимось градусів. Це більш ніж достатньо для того, щоб засмажити собі яєчню чи зварити чайку. Майстер-клас з виготовлення сонячного концентратора провели під гаслом «Від атомного минулого до зеленого майбутнього» і приурочили до 30-х роковин Чорнобиля. Звичайно, 30 років тому сталася велика трагедія, яка принесла багато шкоди Україні, Європі. Однак ми не повинні на ній зациклюватися, плакати, голосити, тому що цим наразі ми вже не допоможемо. Це сталося, потрібно винести з цього уроки і рухатися в майбутнє, рухатися далі. І наразі таким майбутнім для нас є альтернативна енергетика, яка активно застосовується у Європі. Відтепер кожен охочий може зробити собі власний сонячний концентратор. Головне – слідувати інструкціям, запевняють його розробники. Креслення у вільному доступі на сайті проектної групи Energy Wikitorrent. В рамках проекту фахівці розробляють і паровий двигун, який зможе працювати від енергії, яку збиратиме сонячний концентратор. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А от вінничани за допомогою сонячної енергії тепер зможуть заряджати свої мобільні телефони, планшети або гаджети просто на вулиці. Для цього на площі Європейській встановили лаву зарядку. Батарея живиться від енергії сонця, розрахована на декілька пристроїв. Щоправда, поки що вона не працює, треба ще встановити розетки. Така сама вже є на ринку «Урожай». Використання альтернативної енергетики, зокрема сонячних панелей, стає все більш популярним в Вінниці. Це пілотний проект міськради. Якщо вінничани та гості міста оцінять новацію і лави зарядки будуть затребувані, подібні встановлять і в інших куточках міста. Установлено за рахунок громадських організацій, які звернулись до мерії міста Вінниці. Ми виділили територію. Це буде безкоштовна енергія, така рекламна, для зарядки телефонів. Всі, хто захоче, може підключатися. Тільки такі мало бюджетні такі зарядки. За неякісний ремонт доріг – штраф. У Вінниці контролюватимуть процес полагодження покриття транспортних магістралей, тротуарів. У мерії наголошують, латати дороги працівники комунальних підприємств мають відповідно до технології. До того ж, під час розкопок в обов'язковому порядку використовувати лише полімерні огородження, заповнені водою або піском. Так, за неякісний ремонт на проспекті Коцюбинського виконавців вже змусили переробити ділянку дороги за свій рахунок. У лікарню імені Пирогова закуплять інкубатори для виходжування новонароджених. Заклад уклав угоду з київським підприємством щодо придбання двох кюветів японського виробництва. Їхня вартість – майже 800 тисяч гривень. Гроші на обладнання, яке надійде протягом травня-грудня, виділили з обласного бюджету. У вестибюлі Вінницької облдержадміністрації відкрилась великодня виставка. На ній представлені роботи вінницьких майстрів. Експозицію складають килими, картини, писанки, дряпанки, мальованки, ткацькі вироби, твори живопису, ікони. Працюватиме виставка впродовж пасхальних свят. Відвідати її можуть усі охочі. У Великдень 1 травня у Вінниці пройде загальноміська щорічна хресна хода. Розпочнеться вона о 13-й годині. Представники духовенства та віряни з різних храмів рушать до церкви Воскресіння Христового, що на Хмельницькому шосе. Ходу організують за чотирма напрямками – від вулиць Чомацька, Келицька, Космонавтів, хутір Шевченка та площі Шкільної. На цей час рух транспорту призупинять. По завершенні ходи о 15-й годині відбудеться загальноміське святкове вечірнє богослужіння.
Великодні мегаписанки з'явились в одному з торговельно-розважальних комплексів. 5 пасхальних яєць завишки майже 2 метри розмалювали маленькі вінничани та їхні батьки. В такий спосіб керівництво привітало городян з наступаючими великодніми святами. До масштабного писанкарства долучились близько сотні людей. Кожен художник отримав трафарет, пензлик та фарби. Малювали в довільній формі. Яскраві мегаписанки прикрашатимуть торговельний комплекс до кінця травня. Это интересно, это прикольно, это ярко, это необычно. Люди очень тепло отзывались об этом проекте. Ну, он вызвал массу интереса. Ну, и по количеству гостей, которые к нам пришли, мы поняли, что такая тема действительно интересна людям. Мы будем собирать свою коллекцию мега-яиц. Честно сказать, первый раз такое вижу. Это настолько красиво, необычно, потрясающе просто. Творіть красу та долучайте до неї малечу. З великодніми святами та смачної вам Пасхи. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 30 квітня у Вінниці мінлива хмарність, місцями грози. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура вночі плюс 5, плюс 8, вдень плюс 15, плюс 20.